На світанні рано вранці мати сина виряджала і своїм благословенням проваджала в дальню путь. Материнським добрим серцем ту молитву промовляла і казала: милий Боже, ти надією їм будь. Материнським добрим серцем ту молитву промовляла і казала: милий Боже, ти надією їм будь. Ось прийшов вже час, дитино, твій низький поклін прийняти і тебе в життя дорогу, рідний сину, провести. І дозволь батьківським словом щиро тя благо.